Чи знали ви, що в борделях стародавнього Риму платити треба було спеціальними монетами? З однієї сторони там зображувались всілякі непристойності, ну а з іншого – певна римська цифра. Працювали вони за принципом сучасного спортзалу. Купуєш абонемент на 12 занять, і після кожного тобі дають монету на одне значення менше. Платити звичайними грошима за втіхи було заборонено, бо там був зображений імператор, а це неповага до всієї Римської імперії. Якщо тобі було цікаво, то підписуйся на канал. Ми тут розповідаємо всілякі цікаві і корисні штуки.